Доброго ранку. У прямому ефірі Таврійські новини у студії Оксана Хлєбус. О 7:30 розпочалась акція «Free Edem Bekirov» на трасі Харків-Сімферополь біля стели Махарадзе в Генічеському районі. Зараз там знаходиться дружина Едема Бекірова Гульнара Бекірова. Ми з нею зв'язалися. Пані Гульнаро, що зараз там відбувається? Алло, алло, алло. Алло, доброго ранку. Доброго ранку. Ви знаєте, сьогодні люди, ми запланували акцію на о 7:30. Люди вже о 7 під'їжджали, незалежно від національності, від статусу. Вони приїхали підтримати мого чоловіка. Тому що сьогодні, в яких жахливих умовах його отримують в російський СІЗО, це неможливо. В сучасному світі такого не може бути. Людину, кримського татарина, який їхав з чистими руками, з чистим серцем, з відкритою душею, затримали на Чонгарі. І сьогодні вже 30 днів тримають в спеціальній камері, ізольованій, без медичного нагляду, без якихось там розмов з медсестрою або лікарем. Це жах. Він, хвора людина, 30 днів знаходиться в ізольованій камері. Це була Гульнара Бекірова, дружина Едема Бекірова. Нагадаю, його затримали росіяни 12 грудня під час перетину адмінмежі з Кримом на контрольно-пропускному пункті Чонгар. Бекіров збирався відвідати хвору матір. Сам чоловік хворий на цукровий діабет, переніс інфаркт, операцію на серці та ампутацію ноги. Проживає в Генічеському районі. Сьогодні о 14 годині Верховний суд Криму має розглянути апеляцію щодо перебування Едема Бекірова під вартою. Про це нам повідомив його адвокат Іслам Веліляєв. Далі повертаємось до подій Херсона. Містична хранителька лісу. Таку екскурсію підготували для школярів науковці Херсонського обласного краєзнавчого музею. Початок о 12 годині. Більше про захід телефоном розповіла завідувачка відділу маркетингу Ліана Комарденко. Це у нас такий цікавий музейний захід, де ми будемо дізнаватися все про сов, наймістичніших жителів наших лісів, степів. Можна буде також взяти участь у вікторині, у квесті, провірити свої знання про сов, дізнатися, чи правда, чи неправда те, що про них говорять, і також взяти участь у майстер-класі. Можна буде виготовити свою сову власну у новорічному капелюсі, яка буде сидіти на місяці. Наші кореспонденти будуть під час цієї події і підготують репортаж, який ви побачите у наступних випусках новин. О 9 годині у храмі Святої Мучениці Цариці Олександри, що на розі Ушакова та вулиці Перекопської, у Херсоні вперше пролунає дзвін пам'яті. Дзвонитимуть 12 разів за полеглими в АТО херсонцями та іншими захисниками України. Про це кореспондентам Суспільного розповів настоятель храму Святої Олександри отець Андрій Калита. Ідея ця виникла, вона поступово виникала, тому що напроти храму є меморіал загиблим. І завжди було таке, знаєте, відчуття, що ну, хочеться якось послужити хлопцям духовно, і щоб ось навіть оце духовне служіння, щоб воно ще об'єднало людей. І до мене зверталися перед Новим роком, після Нового року на перші часа зверталися родичі наших загиблих учасників АТО, чи би можна було, щоб там раз в місяць згадувати, служити таку молитву і щоб запрошувати рідних. Після Різдва, як Господь так нам відкрив, щоб ми саме в такому форматі, що не просто панахида, тому що всі храми Херсона, кожної служби, коли служиться служба, хлопці згадують, всі згадують. Ось. І тут виникла така задума, щоб починати з дзвонів, це як заклик пам'яті про тих, хто загинув, і заклик тих, хто є живі, щоб люди трудилися, тому що дзвін дає цю божественну енергію творити. Наші кореспонденти будуть працювати на місці події, тож
Дзвін за загиблими херсонськими антитерористичної операції ви почуєте у репортажі, який вийде у наступних випусках Таврійських новин. Сьогодні о 10:00 на площі Свободи запланована акція протесту проти підвищення тарифів на електроенергію для ОСББ. Наші кореспонденти будуть працювати на місці події. Стежте за перебігом інформації на нашій сторінці у Фейсбуці, Телеграмі та Твіттері. А на цю годину в мене все. Зустрінемось о 13:30 і повернемось. Вертаємось до ранкової студії.